Після довгого очікування Suzuki робить важливий крок у Європі. На ринок виходить перший серійний електромобіль марки Suzuki e-Vitara. Модель показали європейській публіці майже рік тому, і відтоді довкола неї було чимало очікувань та питань. Спочатку запуск планували на середину осені, але через виробничі нюанси, адже e-Vitara збирається на заводі в Індії, старт продажів довелося перенести. Наразі пауза офіційно закінчилася. Новий японський електричний кросовер вже доступний для замовлення в низці країн Західної Європи, а ціни нарешті стали відомими. Щоправда, перші машини дістануться до покупців тільки навесні 2026 року. Для Suzuki цей дебют особливо важливий. Бренд давно і впевнено почувається в сегменті кросоверів та позашляховиків, роблячи ставку на розумну ціну, практичність та надійність. Саме за це автомобілі Suzuki люблять у всьому світі. І той самий підхід компанія вирішила зберегти і у своєму першому електричному проєкті. Відносно доступна ціна в e-Vitara йде пліч-опліч з перевіреною філософією бренду та фірмовими технологіями, включаючи досвід Suzuki у системах повного приводу. По суті, це спроба акуратно перевести знайому Vitara в електричну епоху, так, щоб вона залишилася тією самою Vitara, просто з батареєю замість бака. Але чи вийшло це у японського автовиробника, давайте розбиратися. Зовнішній вигляд e-Vitara сповнений знайомих масивних рис автомобілів Suzuki. І її дизайн прагне стати не надто віддаленим аналогом звичайної Vitara із двигуном внутрішнього згоряння, яка залишиться у продажу. Невеликі габарити автомобіля. Довжина 4275 мм при колісній базі 2700, а ширині і висоті 1800 та 1655 мм. Відповідно, ставлять його в надзвичайно конкурентний сегмент, де поряд з усталеними суперниками з'являються нові конкуренти, такі як Kia EV3 або Škoda Elroq. Їздить електромобіль на 18-дюймових дисках, а топова версія – на 19-дюймових. Дорожній просвіт у 185 мм натякає, що перед нами не просто міський електрокар, а цілком універсальний варіант без претензій на офроуд, але і без страху перед поганими дорогами. Виїжджати поза асфальт допомагає і повний привід. Тут стоять окремі електромотори спереду та ззаду із загальною віддачею 183 сили, 174 на передній осі та 65 на задній. За рахунок двох двигунів крутний момент в 1,5 рази вище, ніж у передньопривідних версій – 300 Нм, а розгін до першої сотні займає 7,4 секунди. Повнопривідні версії оснащуються літій-іонною батареєю ємністю 61 кВт-година. Запас ходу у змішаному циклі становить 395 км, а у місті він зростає до 526 км завдяки ефективній рекуперації при гальмуванні. Сам повний привід працює за рахунок швидкої реакції електромоторів. Система точно розподіляє крутний момент між осями. На слизькій дорозі система автоматично перекидає момент туди, де є щеплення, залежно від того, яке колесо почало буксувати. Передбачені два режими – авто для повсякденної їзди та трейл для складних покриттів. Крім того, повнопривідні версії вже в базі мають систему контролю спуску згори і функцію утримання на підйомі. Повнопривідні версії – це верхівка лінійки, і стартують вони з позначки 39,5 тисяч євро. Початкова ж версія оснащується акумулятором на 49 кВт-годин і переднім електромотором потужністю 144 сили та 193 Нм. До сотні така e-Vitara розганяється за 9,6 секунд, а запас ходу в середньому складає 344 км. Ціна – майже 30 тисяч євро. За ці гроші покупець отримує стартовий набір – 10,2-дюймову цифрову панель приладів, 10,1-дюймовий мультимедійний екран з навігацією і бездротовим підключенням смартфона, камеру заднього виду та парктроніки спереду і ззаду. Крім того, вже в базі автомобіль оснащується тепловим насосом із системою контролю рівня температури батареї.
В той час, як топові комплектації додатково пропонують підігрів передніх сидінь, керма, зовнішніх дзеркал та лобового скла, 10-позиційне електрорегулювання сидіння водія, панорамний дах, аудіосистему Infinity Premium з 8 динаміками та сабвуфером, бездротову зарядку для смартфонів, адаптивне дальнє світло та камеру кругового огляду. Також додатково є середня конфігурація e-Vitara, яка оснащується більшим акумулятором на 61 кВт-годину і переднім електромотором на 174 сили з крутним моментом у 193 Нм. Машина стає жвавішою – 8,7 секунд до сотні. І водночас саме ця версія найбільш далекобійна – 425 км на одному заряді. Вартість стартує від 36,5 тисяч євро. Електрична Vitara побудована на новій платформі Hardtech-E, створеній у співпраці Suzuki, Toyota та Daihatsu. Виробник зазначає, що платформа забезпечує малу вагу автомобіля від 1700 до 1900 кг, залежно від версії, високу жорсткість кузова та оптимальний захист для батареї. Крім того, акумуляторна батарея була розроблена з акцентом не лише на високу продуктивність, а й на максимальну безпеку. Для цього було проведено безліч випробувань, щоб гарантувати її стійкість до механічних пошкоджень та навантажень. Машини тестувалися на різних типах покриття – від піщаних доріг та нерівних трас до шосе та засніжених ділянок. Метою таких випробувань було виявлення будь-яких потенційних несправностей, які можуть виникнути у реальних умовах експлуатації. Як результат, на тесті Euro NCAP електромобіль отримав 4 зірки. При цьому особливо відзначили сильні сторони машини – 77% за безпеку дорослих пасажирів, 85% – безпеку дітей, 79% – пішоходів та 72% – за системи допомоги водієві. Що ж до останніх, то вже в базовій комплектації електромобіль оснащений системою попередження про рух транспорту ззаду, розпізнаванням дорожніх знаків, утриманням у смузі руху, контролем сліпих зон та запобігання виїзду за межі смуги. А ще є адаптивний круїз-контроль і моніторинг уваги водія. Експерти також відзначили міцну конструкцію кузова та надійні гальма. Тут передні та задні вентильовані диски з двопоршневими супортами, а підвіска – спереду Макферсон, ззаду багатоважелева конструкція. Нова платформа передбачає плоску конструкцію підлоги, яка максимально збільшує простір салону. Практичності сприяють універсальні задні сидіння, які можна складати у пропорції 40-20-40 та зрушувати вздовж на 16 см. Це зручно, якщо потрібно більше місця для багажу або більше комфорту для пасажирів. Але сам багажник не рекордсмен за обсягом. Стандартно тут всього 310 літрів, а якщо скласти спинки заднього ряду – десь 600 літрів. Підсумовуючи, Suzuki e-Vitara виглядає як логічне продовження знайомої Vitara у світі електромобілів. Тут збережено філософію бренду – практичність, надійність і відносно помірну ціну. Водночас додано сучасні електричні технології та фірмову повнопривідну систему. Автомобіль не став революційним, але пропонує знайомий і зрозумілий досвід для тих, хто вже звик до Vitara, тільки тепер з батареєю замість двигуна внутрішнього згоряння. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.